хустку Одести купили на весілі своє. Розніслий, буде. Буде вже так, де то ти жіне, приносили, світа. Ага, о, то сіє п'яна, я тобі казала, прийшла ще хустку купувати. А то мені теж не хоче, бо то мені мам чоловік купити, а я мала купити свекруші хустку, бо то таке, така була. Так, так. Та я хотіла б слабше подивитися, а він би не дозволив бабі купувати. А чого? Ваші змогли, нехай би гроші дав, та тато, аби мені хустку купили. А я прийшла додому, а тата була у нас, та вона в нас перебувала. Тата Кадика була. Я знаю, знаю. Не так, так. Ага, сама собою була. Ти каже, а де хустка? А ну що скупила, покажи. Я покажу хустка відна. А вона каже, а друга, а свекруші. А хустку, а тато, а я кажу, а не свекруші не купили. Нехай він не хотів, діду не хотів. Ага, щось не добре собі жили, то не хотіла б я купувати. А я в мене погано жили, як чоловік, так старі. Ну і що, ви її такої не купували? Ха? І такої сте її не купували? О, я прийшла додому, тетя хорбату брала. А ну покажи, що скупи. Ну, ну. Я показую хустку, а ну які хустки, а свекруші. А то, що в базі, бо старинно позвонив, мені погано жили, то воно не варте хустки визнали. І ви не купили такої? Ні. Ні. А не купили, а теча як злачила, ага. А то вона не варте хустки зав'язати поза сина візнавістки, так як друга, а ти не варте вже хустки, аби ти дала свекрусі, а що, сьогодні з чоловіком між людьми, що Михайло був на дитих лапі сказати. Ваше Михайло не пішов, а ще не навів. Це не чи сидів, чи Іван був, де був. А ти не варто, а все свекруха не варто хустку, відновіщки завдяг за чином, ну я пішов з хати, а так по тому. Другий день я пішла, п'є така хустка, мені взяла. Та й що? Є. О, ну то ви взяли? Що? Ага. Взяли, аби